Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас із надвечір'ям Різдва Господа нашого Ісуса Христа. І в цей чудовий вечір хочу звернутися до вас із посланням у Божому Слові з Євангелія від Луки, розділ 2, вірші з 1 по 14. Написано: «І трапилося тими днями. Вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис вперше відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив він із дому, із роду Давида, щоб йому записатися з Марією і з ним зарученою, яка була вагітною. І сталося, як вони були там, то настав їй день народити. І народила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашилися страхом великим. Але ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що у яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богові на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Це Слово Боже. Благодать Господа нашого, Спасителя Ісуса Христа, нехай буде з вами. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є. В людськім тілі Божий Син прийшов нині у Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. Дорогі брати і сестри, ми дякуємо сьогодні нашому Господу, що серед негараздів і випробувань сьогодення, посеред смутку і болю, який нерідко крає наші серця через негаразди, а надто через війну, що триває, через втрати, спричинені війною, пандемією та іншим лихом, ми, всупереч усьому, з Божої ласки, діждалися цього святого вечора. І наше спільне бажання таке, щоб радість нинішнього надвечір'я Різдва Сина Божого наповнила наші серця і душі, а також наших воїнів, наших захисників, їхніх рідних і близьких, усіх в Україні сущих. Нехай в кожній українській домівці панує радість і тішаться діти Божі, зібрані в ім'я рожденного Сина Божого. Серед нас справді зараз присутній Спаситель, який постійно запевняє нас: де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Євангеліє від Матвія, розділ 18, вірш 20. А зараз, дорогі у Христі, ми зібралися саме в Його ім'я. Ой, дивна-дивна українська родина, як до вечері сідає. Кожне веселе, немов та дитина, себо Христося рождає. Коли народився Спаситель світу, то над місцем, де це сталося, спинилася яскрава
сліпуча зоря, яка вказувала шлях мудрецям зі Сходу до Вифлеємської стаєнки із немовлям Ісусом у яслах. І нині, пригадуючи той день, діти Божі радісно вітають один одного християнським привітанням: Христос рождається, а у відповідь лунає: «Славімо Його!». Впродовж століть старозавітні пророки багато разів звіщали про народження обіцяного Месії, Спасителя світу. Вперше про цю обітницю Господь говорить на початку Біблії, у книзі Буття, це розділ 3, вірш 15. Багато поколінь віруючих чули про це пророцтво, і хоч вони і не діждалися за життя приходу Спасителя, однак покладали на це тверду надію і вірили, що Він прийде. Вірили в Божу обітницю, і ця віра була зарахована їм Богом у праведність. І ось 2020 років тому обітниця Божа про Спасителя світу сповнилася. У Давидовім місці народився для нас, як каже Святе Писання, Спаситель, який є Христос Господь. Бог у тілі прийшов до грішних людей, сповнених безнадії, аби дати їм прощення їхніх гріхів, визволити від влади смерті і диявола. Мале містечко Вифлеєм вже сон заколисав, коли новий з'явився день в темряві і стемряв. Зайнявся раптом сяйвом незвичним небозвіт, родився той, кого весь люд чекав багато літ. Це слова з однієї чудової християнської пісні, у якій звеличується рожденний Син Божий. За 700 літ до народження Спасителя пророк Ісаїя звістив: «Господь сам дасть вам знак. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і даси ж йому ймення Еммануїл». Книга пророка Ісаї, розділ 7, вірш 14. І ім'я, одне із імен Господа, Еммануїл, означає «з нами Бог, Бог посеред нас». Євангелист Лука говорить про сповнення цього пророцтва. Це ми читаємо в нинішньому тексті. Сьогодні, дорогі у Христі, Спаситель присутній серед нас у слові і таїнстві, і не лише під час цього святого вечора, під час Різдва, але й впродовж усього року, впродовж усього нашого життя, завжди. Як пильнували пастухи овець в нічній пітьмі, Господній ангел їм з'явився у сяйві неземнім. Не бійтесь, зляканих втішав, і так промовив їм: «Звіщу велику радість вам, що станеться усім». На сторінках Євангелія детально розповідається про народження Божого Сина. Ми дізнаємося, що Він народився не у царських покоях, але в убогій стайні. І на спомин про це в Україні з давніх давен християни встеляли підлогу у своїх домівках пахучим сіном. І різдвяна шопка у церквах із сіном нагадує нам про народження Ісуса Христа, який понизив, або, як ще написано, умалив себе ради нас. Хоч у Бога народився, багатьом незнаним, а вже з неба вість спішить, що він буде славним. Та обставина, що Спаситель світу народився в бідній стаєнці, а його земні батьки були простими і незаможними, жодним чином не повинна нас засмучувати. У Євангелії від Матвія Спаситель говорить: «Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити іншим і душу свою дати на викуп за багатьох».
Євангелія від Матвія, розділ 20, вірш 28. Отож, сутність Різдва Господа нашого Ісуса Христа полягає у сповненні чудового Божого плану, про який Господь говорить від перших сторінок Святого Писання до останніх. Також сутність Різдва полягає у сповненні місії служіння Господа нашого Ісуса Христа щодо спасіння всього людства від гріхів і загибелі. І в Його Різдві ми маємо певність і втіху, що Бог, який є завжди вірний і справедливий, обов'язково дотримує своїх обітниць. І Його Слово є правдиве і незмінне. Ми постійно переконуємося в цьому впродовж свого життя. Наші почуття, наші відчуття, емоції часто бувають мінливими і непевними, але Слово живого і вічного Бога завжди є незмінним і певним. В найтихшу ніч, що тільки є свій мир небесний сам, Спаситель в яслах подає всім струдженим серцям. Пророк Ісая, оповідаючи пророцтво про прихід народження обіцяного Месії, повідомляє нам про його чудові імена. Він називає його дитям, яке народилося нам. Називає його даним нам сином, тим, на раменах кого є влада. Він, як каже пророк Ісая, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Бачите, які чудові імена має ця дитина, народжена у Вифлеємі, наш Спаситель, Син Божий Ісус Христос. І це лише деякі з його чудових імен, про які йдеться у Святім Писанні. Коли слава Господня осяяла пастухів у полі, то написано, що вони дуже налякалися. І хто б не злякався такого видіння, яке постало перед ним. Але слова ангела, що звернувся до них, заспокоїли їх. І їхній страх змінився на радість. Подібним чином і наш страх, розпач і безнадія змінюються на радість, мир і втіху, коли нашим Спасителем, нашим добрим пастирем стає Син Божий, що провадить нас. Коли Господь своїми засобами благодаті створює у наших серцях спасенну віру, долучає до своєї родини і робить нас своїми дітьми. В Давида місті щойно ось, який преславний день, прийшов у світ Господь Христос, володар всіх племен. Підіть, погляньте, ось вам знак, не в шаток золотих, дитя сповите в пеленах у ясельцях лежить, вселенна сила в небесах з'явилась ангелів, і над землею забринів хвали і слави спів. Всі славте Бога раз у раз лунає звідтіля, хай миром і спокоєм уся наповниться земля. Дорогі брати і сестри, радіймо і втішаймося, бо у Давидовому місті народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Премудрому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо ще раз всю славу, шану і поклоніння нині і повіки. Від усього серця бажаю вам благословенного святого вечора у колі рідних і близьких. А також молюся, щоб Господь поблагословив самотніх, немічних, хворих, страждаючих. Хай усіх їх рожденний Син Божий обдарує нині своєю любов'ю і ласкою. Христос рождається. Славімо Його!